За півгодини в німецькій столиці розпочнеться 67-й фестиваль Берлінале. Його відкриє фільм «Джанго». Це біографічна історія про джазового гітариста. Усього на одного золотого і 7 срібних ведмедів претендують 18 фільмів. Стрічки боротимуться в номінаціях за найкращу режисуру, сценарій та музику. Також члени журі визначать найкращого актора і актрису. Україна цьогоріч представить на Берлінале 6 стрічок. Серед них – документальні фільми «Школа номер 3» та «Процес. Російська держава проти Олега Сінцова». Їх покажуть на окремому стенді, який підготувало українське Держкіно. У самому Берліні від ранку посилюють заходи безпеки. Перед палацом, де відбуватиметься церемонія, встановили бетонні стовпи. На вході охорона перевірятиме речі гостей і учасників конкурсу. Триватиме фестиваль 10 днів. Я сподіваюся, ми побачимо багато фільмів, різних і неоднозначних. Таких, щоб журі могли гаряче подискутувати, але при цьому поважати одне одного. Я очікую різноманітності, можливо, деколи агресії. Але головне – це загальний ентузіазм. Цього я чекаю від вибору на Берлінале і від Німеччини в цілому.